Друзі, вітаю вас на каналі «Січас». Підписуйтесь та діліться своїми думками в коментарях. Мене звати Андрій Стельмах. Це військовий огляд станом на ранок 13 березня. Будемо говорити про передвиборчий тиждень в Росії, який почався із того, що РДК і Легіон з ноги вибили двері в одразу трьох прикордонних російських областях і заїхали туди на танках. Працюємо з картою «Deep State». І будемо вже дивитися по хронології, як розгорталися події минулої доби. Ще вчора зранку стало відомо про те, що бійці Легіону і РДК зайшли в селище Лозова Рудка. Ось він у нас тут. І також населений пункт Горьковський. Це все Білгородська область. Ранок там почався нескавим. Росіяни подивились у вікно, а там їде танк. Це, звичайно, неочікувано, коли вам 10 років говорять про «Ані бомбілі Донбас». Потім Путін задля вашої безпеки оголошує про так звану СВО, далі байки про денацифікацію та демілітаризацію. І тут зранку під вашими вікнами їде танк, екіпаж якого – ваші співвітчизники. Ось так виглядала ця німа картина. Будь ласка, зверніть увагу на прапор. Який на танк? Так, це дійсно виглядало як німа картина. І спочатку писали, що це таке почуття гумору у бійців, і на відео майорить прапор Європейського Союзу. Але це насправді не так. Це був стяг саме Легіону Свободи Росії. Він просто схоже виглядає. Якщо в ЄС це зірки по колу, то в Легіону це лавровий вінок з грибом, і він просто теж на синьому фоні і зовні виглядає схоже на прапор ЄС. Власне, бійці пояснили свої дії, вони записали звернення. На відео командир Максиміліан Андроніков, якраз саме цей прапор Легіону ви зараз побачите на задньому плані. Да. На некогда дружественный Харьков летели кабы, Москва ликовала. Когда приграничные регионы обстреливали в ответ на путинскую политику, Москва молчала. Когда вас забирали мясом на фронт вдали от дома и грузили в автозаки, Москва смеялась. Мы приходим не для того, чтобы убить, стереть, уничтожить или наказать. Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха. Освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть. Дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее. Без санкций и без репрессий. Без выборов, без выбора. И без разговоров о важном, но с важными ценностями. И самое главное, без войны. Путин узурпировал власть на 20 лет. И что произошло? Санкции, экономический застой, кровопролитная война, забравшая жизни и здоровье более чем 400 тысяч российских мужчин, убитые политические конкуренты. Власне, ось такий посил в Легіону. І тому хочу детальніше розказати взагалі про російські формування, які перейшли на сторону України, точніше, утворились вже на боці української армії. Легіон Свобода, командир ви вже знаєте, Андроніков. І цей підрозділ якраз почав формуватися ще з березня 22-го року. Вони прийшли в відповідну бойову підготовку, навчилися працювати з західним озброєнням, це перш за все бронетехніка, так само протитанкові комплекси, там американський Джевелін, британський Енлоу. І далі вони почали отримувати і безпілотні авіаційні комплекси для розвідки, і також вони отримали від української армії артилерію. І такий їхній рейд насправді не перший. Минулого року в травні вони вже, що називається, військових пошуміли. Так от, шуміли вони в тій же Білгородській області, як в травні, так і в грудні. І також була інформація, що їхні люди спалили російський винищувач Су-27 на аеродромі Центральна Углова. А це, на секундочку, взагалі Приморський край, Владивосток, і це аж біля Китаю. Також існує і вміло, насправді, працює ще одне російське формування з добровольців. Це
власне, РДК, російський добровольчий корпус, командир в них Денис Нікітін. От, на шевроні їхній герб і так само позаду прапор. Зокрема, минулого року були відеоматеріали, де вони працювали спільно із нашою 47-ю бригадою в обороні Авдіївки. Також цей підрозділ часто вів бої на Херсонщині, і вони заходили в тил ворога в Новій Каховці, і це була співпраця вже з нашим головним управлінням розвідки, де надавали інформацію нашим спеціалістам по розташуванню російських підрозділів і бронетехніки. І останній підрозділ під назвою «Сибірський легіон». Його очолює Владислав Амосов, і це вже колишній офіцер російського ГРУ. Він з Якутії, представник корінного народу, і Амосову точно відомо, як російська диктатура подавляє взагалі нацменшини, маленькі народи, як вони там бідують. Ви, мабуть, і самі це прекрасно знаєте, коли всі їхні природні ресурси вивозяться і продаються, а місцеві живуть на межі бідності. Загалом всі ці підрозділи складаються в більшості з росіян, які мали досвід військової служби або були кадровими військовими в силових структурах, зокрема і в їхній МВД, або ж просто добровольці, там, до речі, є і білоруси. Отже, вони зайшли в три області. Це в нас Білгород, ми вже брали, також Курськ, це населений пункт, це у нас Лозова Рудка. Переходимо, зараз провантажиться карта, переходимо до Курської області, населений пункт Тьоткіно. І також була інформація про те, що вони зайшли і в Брянську область, навіть це селище Сушани. Його на мапі Deep State навіть не позначено, але територіально воно ось тут. І якраз найбільше уваги було прикуто саме до Тьоткіно. На цьому відео російські військові взагалі втікали, зараз я його підвантажу. Ось воно, це можливо якраз неподалік кордону, і російські військові службовці просто біжать під тиском РДК і Легіону. І там були й інші відео, зокрема, просто це шириться буквально по всіх ресурсах, але також вони знищили і опорний пункт росіян, і було насправді видно і підбиту техніку самого РДК. І в свою чергу боєць Легіону «Свобода» розказав про їхні подальші дії і прокоментував якраз ситуацію в цьому населеному пункті і сказав, що йти звідти вони не збираються. Просто наскільки ми дійсно задержуємося на території Курської і Білгородської області, ну поки що ефект неожиданності був повністю на нашій стороні. Как бы российская армия отступила вглубь, а там полиция какая-то, она вообще впереди всех сбежала, сверкая пятками, потому что они же привыкли там либо коррупцией заниматься, либо беззащитных пенсионеров и студентов прессовать. Когда люди с оружием заходят, как бы полиция сопротивляться что-то не спешит. Вот, поэтому, ну, посмотрим, как будет ситуация развиваться дальше, но на данный момент бои немножко стихли, но ситуация так, знаете, подвешена, я думаю, ночь будет непростая в Курской области. И, власне, якщо повертаємось до карти, зараз відвантажу це відео, і підвантажу знову карту. Якщо дивитись на ці прикордонні російські області, то звичайно, така ситуація із заходом добровольчих корпусів, вона впливає на місцеве населення. І, якщо чесно, в цих областях, мабуть, найбільше росіянам вже остогидла оці російські окупаційні війська. Ця вся зазомбована їхня символіка в них насправді викликає вже роздратування. І якраз прихід їхніх співвітчизників, які не збираються коритись Путіну, теж несе свій ефект. І якраз наше головне управління розвідки перехопило розмову місцевих в Гайворні. В Гайворні це теж Білгородська область, і там мова йшла якраз про те, що, судячи із перехопленням, не командир, а це цивільні, начальник говорить зі своїм підопічним, щоб він не зняв із машини символіку з буквою Z. Зараз я перемотаю.
Алло, Александр Николаевич, добрый вечер. Слушай, что надо сделать тебе завтра? Приехать на работу на УАЗике без букв «З». Короче, в прямом смысле. Потому что с тобой никто не делает замечания, с тобой никто не хочет ездить на работу, ни без имени, ни в казинку, никуда. Они орут, пищат, изнемогают, короче. Приняли решение, удаляя с буквы «З». И со старого УАЗика сок он тоже поубирай. Никто не против никакого там этого самого, просто все возмущаются. Давай мы, наверное, сделаем, чтобы машина в доступе была для людей, для работы. Да, все, давай, чтобы там без всяких этих. Для людей, для роботи. Бачите, вже ці символи, якими вони так гордились на початку повномасштабного вторгнення в Україну, вже не особливо їм і до вподоби, і навіть не хочуть із ним їздити на роботу в одній машині. Російські добровольчі формування чудово працюють, питань немає, і вони показали, наскільки дирявий російський кордон. І це, звичайно, не просто так робиться до виборів в неділю, 17 березня. І бійці цих легіонів, РДК, вони все ж, можливо, очікують на те, що люди в Росії піднімуться проти путінського режиму, але... Ну, як показує практика, ми пам'ятаємо повстання Пригожина минулого року, ця вся історія Шойгу, Герасимова, де боєприпаси. Вагнер там взагалі, здається, зайшов за 100 кілометрів до Москви вони були. І прес-служба Пригожина тоді постила відео, як люблять люди їх, цих вагнеров, дарують їм квіти, скандують гасла. І чим це все закінчилось? Найманці розвернулись, і зараз багато вагнерів війшли вже в російську армію і далі воюють на нашій території. І це ми насправді навіть далеко забігли. Давайте згадаємо історію Навального. Лідера їхньої опозиції вбили. Він в одиночній камері не витримав, ну, по стану здоров'я тромбонувся. Але насправді їхнього лідера забрали в тюрму, довели до смерті. І чим це все закінчилось? Прибічники постять фотографію, яка велика гора квітів на його могилі, і вони ще такої гори не бачили. Тобто, я чесно не знаю, що може в них сколихнути повстання. І дуже хотів би помилятися, але ви самі бачите, що факти говорять про інше. І навіть ще взяти попередні вибори в Росії, тоді, коли Навальний проводив мітинги в Москві, в них була своя хода, оці всі гасла «Путіну ході». І тоді його прибічники під час ходьби писали в чаті, от, типу, там я навіть знайшов ці повідомлення. «Ми йдемо з Алексеєм, його будуть питатися задержать, ні в коєм случаї нельзя його віддавати». І наступний пост через годину: «Алексея задержали, йдемо далі». Тому ось ці вилазки російських добровольчих формувань, вони, ну, безсумнівно ефективні, вони несуть свій вплив, в тому числі і великий інформаційний вплив, але це швидше за все, це, що я казав, називається пошуміти. І далі повертаємось до карти і будемо змістимось далеко взагалі на схід. Це в нас аж Іванівська область. І хоч це й пристойна відстань від нашого фронту, але там все одно умудрився впасти російський Л-76, великий військово-транспортний літак, який може перевозити 48 тонн вантажу. І, власне, ці транспортники часто перевозять ракети, якими ворог обстрілює наші території. Знімали відео очевидці, говорили про системи пожежогасіння. Ё-моё, ё-моё. Ну, в принципі, у них 4, один-то должен. У них система, там есть тушение на двигателях. Сядь, у них же 4. Ну так, конечно, да. И главное, у них тут тропа-то здесь проходит. Слушайте, а сейчас, конечно, вот показали самолет, они, конечно, сейчас летают. Все, потушил, молодец. Красавец. Так, ВІЛ-76 справді 4 двигуни. І пожежогасіння, воно, звичайно, закінчилось, але вже на землі, де цей іл і розбився. Є ще одне відео вже з місця падіння. Система гасіння пожежі спрацювала на відмінно. І, власне, вже є інформація про те, що було 16 людей на борту, це включено з членами екіпажу, якого там по штату 6 чоловік.
І офіційна версія: в один з двигунів залетів птах, який саме невідомо. Слідство будуть вести. Звичайно, буде якась маразматична версія. Там, не знаю, хочеться навіть пожартувати про білий голуб миру з Ватикану або про наші біолабораторії, які завжди, про які завжди несуть в російській пропаганді. Зрештою, це перший Іл-76, який впав після початку повномасштабного вторгнення. Коли в січні збивали російське А-50, тоді ще пошкодили Іл-22М, який виконував функцію командного пункту, а в цьому випадку Іл-76 – звичайний транспортник, і за різними джерелами його вартість 27 мільйонів доларів. І також сьогодні повертаємось до карти. Сьогодні було також повідомлено про те, що збили ще одну сушку, і це було теж в Білгородській області, неподалік населеного пункту Валуйки. Ось він у нас тут на карті. І якраз я на цьому хочу наголосити, оскільки російське Міністерство оборони нещодавно публікувало відео, де знищили нашу пускову установку до ППО «Петріот», і говорили, начебто тому наші повітряні сили за останній час вже не збивають таку кількість російських літаків. Друзі, але пускова установка до «Петріота» – це далеко не весь комплекс, а російська авіація, будемо відвертими, це не мішені в тирі, по яких можна стріляти на замовлення. І якщо ця інформація підтвердиться, то це виходить, що 15-та сушка збита за останні два місяці. І спеціально знайшов графіку від повітряних сил про кількість збитих російських літаків за лютий. Там вперше було збито три сушки, два Су-34 і один Су-35. До речі, Су-34 якраз переважно і несуть КАБи, керовані авіаційні бомби, які запускають і по наших тилових містах. Сьогодні це було, минулої доби це було по Харківщині. Так вони мстились, мабуть, за рейди Легіону і РДК. І найбільша проблема у нас в тому, що їхні Су-34 запускають ці КАБи за 70-100 кілометрів від лінії фронту. І виходить так, що нашим підрозділам на місцях їх буквально немає чим дістати. Якщо ми говоримо там про ПЗРК, то це дальність до 5 кілометрів. Така ж сама майже історія і в Гепарда, і там інші комплекси типу Слінгера, вони теж не забезпечують такої великої дальності. А от Петріот якраз міг. І бачимо, 18 число вже четверта сушка. Су-35, до речі, це літаки, які переважно їх прикривають, власне, ці Су-34. І 19 число теж два літаки Су-35 та Су-34. Рахуємо все загалом. Су-34, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, А-50 не беремо. 8, 9, 10, 11, 12. Це у нас виключно за лютий. І ще 2 березня було збито ще дві сушки. Тобто, якщо рахувати сьогоднішню, то це вже 15-та сушка, а якщо разом за 50, то це вже 16 літаків за останні 2 місяці. Ну і можемо додати ще сьогоднішній Іл-76. Навряд це заслуга повітряних сил, занадто далеко, 800 кілометрів, але він теж впав, тоді це 17 літаків загалом. Тому, як бачите, сушкопад продовжується, і російські літаки насправді будуть падати і надалі, і, можливо, гуляючий Петріот і далі вичікує, коли на радарі з'явиться черговий російський літак. І, власне, ось такий тематичний випуск в нас вийшов. У мене на сьогодні все. Зустрінемось з вами вже завтра із свіжим оглядом. Будемо говорити вже про нашу карту бойових дій, про наші ключові напрямки. Це і Авдіївка, і Бахмут, піднімемо тему Куп'янська. І, звичайно, поговоримо про Роботине і нашу Херсонщину. Тому не прощаємось. До зустрічі.